Я шла оттуда, и с той стороны он сзади меня ударил по голове. Мне кажется, что он меня просто вот так рукой, возможно, в стену. На пані Любов чоловік напав між 15 та 16 годинами. Вона саме отримала заробітну плату на роботі і поверталася додому. І всі гроші, а це близько 5,5 тисяч гривень, у неї відібрав нападник. Ми не показуємо обличчя потерпілої і змінили голос, бо вона не хоче, щоб про ситуацію дізналися її батьки. У мене от на цьому плечі був рюкзак на одній лямці, і він відірвав його тут. Це вже тут зашито. Зараз дівчина пригадує, коли оговталася, спочатку розгубилася і йшла, куди бачили очі. Тоді її побачили перехожі, які викликали лікарів та правоохоронців. Цього ж дня пані Любов написала заяву до поліції. Чоловіка, який, за словами потерпілої, її побив та пограбував, вона знає. Каже, нападник ромської національності, який відвідував заклад, де вона працює. Пам'ятає, він стежив за нею з самого початку. Потерпіла змогла його описати. Утім, каже, поліцейські від моменту, коли все сталося, з нею не зв'язувалися. Пожилого возраста мужчина такой. И они сказали, что этой информации мало. Мне и тогда, ну, другие люди, социальные службы сказали, что тоже информации мало. Но когда позвонили на, ну, депутатам, спрашивали, сказали, что я им тогда еще назвала имя. Любов зізнається, через травми голови погано почувається. Постоянно дома лежу, у меня сильно болит голова. У меня еще зуб откололся в тот день. Я не знаю, меня, видимо, так сильно башкой приложили, что у меня даже там зуб откололся. А от у поліції геть інша версія ситуації. Мовляв, ніякого побиття та пограбування і не було. То вона повідомила про те, що сам гаманець, про який йдеться в дописі, вона загубила. Під час відпочинку в одному із розважальних закладів Ужгорода, а тілесні ушкодження, які були в неї наявні, отримала в результаті того, що не втрималася на ногах та втратила рівновагу, піднімаючись вверх до замку. У поліції запевняють, що інцидент перевіряють, проте сама дівчина не співпрацює зі слідством. Під час першого спілкування з дівчиною їй було запропоновано пройти медосвідування, проте від нього вона відмовилася. Призначено ще одне опитування дівчини, в ході якого вона має повідомити всі подробиці. Співробітники поліції внесли подію у журнал єдиного обліку. Якщо факт злочину підтвердиться, буде відкрито кримінальне провадження.